Напевно, не випадково самий величний храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці криворіжці звели у чоловічому монастирі. Адже Діва Марія була найпершою черницею у світі. І для усіх, хто обрав цю стежину, вона є зразком від першого до останнього дня свого земного життя. Християни зберегли усі свідчення про життя матері свого Спасителя. І хоча Євангеліє не говорить про її долю після Вознесіння Христового, сьогодні ми маємо достатньо джерел, які надають цікавим необхідну інформацію. В тому числі і про день її відходу у вічність. Тим більше, що цей день називають Пасхою Богородиці і шанують чи не на рівні із Воскресінням Христовим. Відомо, що вона прожила більше 70 років. Відомо, що апостоли зібралися чудесним образом у відповідний день, щоб попрощатися з нею. Вони бачили, як Христос сам прийняв на руки душу своєї матері, а коли за кілька днів відкрили її гробницю, вона виявилася порожньою. Гроб сьогодні Цариці Небесної пустой, щоб ми з вами ще раз удостоверились, що нет смерті, что все мы воскреснем праздником Успения, сегодня венчается слава Божией Матери здесь на земле и там в небе. Про всі ті чудесні і далекі від нас в часі події в день свята нагадує плащаниця з зображенням Діви Марії. Вона лежить посередині храму, а священники і миряни, зовсім як апостоли колись біля її ліжка, звершують молитву. Щоправда, вклоняючись плащаниці, сьогодні люди не плачуть, а радіють. Бо кожен християнин знає, що Цариця Небесна, як турботлива мати, доглядає за нами з небес. Прекрасный праздник. Все мы к нему готовились, все мы его ждали. Закончился Успенский пост. Все очень рады. Все стремились сюда, на этот праздник. И все, у кого была возможность, все пришли. Все время обращаемся. Мы же живем, а жизнь такая, что все время обращаемся, конечно. Любим маму, Матерь Божью? Да. Все любим Матерь Божью, как заступницу, как, ну, это, ну, просто нету слов. Церковне передання говорить, що Діва Марія після поховання явилася апостолам і сказала: «Радійте, я з вами в усі дні». З тих пір церква співає: «В Успінні світ не залишила Богородице» і нагадує людям, що Успіння для кожного може стати дорогою до вічного життя. Наталія Рибчинська, Олексій Правицький. Програма «Цей день».